Хоча було сказано, що запозичення іноді збігається у значенні із питомим словом, яке вже є в мові, запозичення здатні витіснити питоме слово. Утім, навіть у таких випадках питоме слово, як правило, залишається у мові, хоча може набути інших відтінків значення, або, наприклад, воно залишається у говірках і діалектах. Хоча ми маємо таке слово, як цвях, яке є запозиченням із польської мови, все ж таки в мові зберігається і своє питоме слово гвіздок. Правда ж? Або при наявності запозичення з польської слова «будинок» ми все ж таки зберігаємо і своє питоме слово «дім». І я нагадую, що перелік таких слів можна знайти у Вікіпедії у статті «Полонізм». Так само, до речі, існують українські слова, які схожі на російські, але вони при цьому не є запозиченнями з російської. Бо ці українські слова, вони насправді є органічним продовженням розвитку давньоруських слів. До них належать, наприклад, город у значенні місто, незаслужено вигнане з літературної мови, прошу зауважити, видіти у значенні бачити, двигати у значенні рухати. Зараз на мене накинуться і скажуть, що це суржик. І так і ні. Строїти у значенні будувати. Суржик! Або, наприклад, ждати у значенні чекати. І багато інших. І їх перелік також дається у Вікіпедії у статті під назвою «Росіянізм». Глянете, я даю посилання в описі. Отже, які наслідки в нас наслідки запозичень? Перше, це розширення синонімічних рядів. Як ми бачили у випадку з дорогою, ще є шлях, ще є траса, а ще є шосе, а ще є автострада і так далі, і таке інше. Друге – це уточнення і конкретизація значення і прив'язування такого значення до конкретних слів. І третій наслідок, найголовніший. Мова стає багатшою у своїх стилях, у виразності і у докладності висловлювання. До речі, дуже важливо зауважити, що внаслідок запозичень ніяк не змінюється ані граматика нашої мови, тобто яким чином слова змінюються в рамках своєї відміни або дієвідміни, ані синтаксис, тобто яким чином слова взаємодіють між собою у реченні. Навпаки, запозичення вбудовуються в структуру нашої мови і починають поводити себе як звичайні питомі українські слова. Ми їх адаптуємо, сиріток таких. Кожний період розвитку української мови має свої запозичення, які залежать від характеру, відносин з іншим народом і від історичної епохи. І з цієї точки зору, до речі, запозичення являють собою інтерес не тільки для мовознавців, але також і для істориків, тому що їх можна розглядати як такий собі історичний документ конкретної історичної епохи. Хоча, як було сказано, що запозичення збагачують мову, утім, якщо їх дуже багато, то це може викликати певний протест з боку інтелектуалів, які борються за так звану чистоту мови. І таке явище називається пуризм, від латинського слова purus – чистий. Так було, наприклад, у чеській мові, коли для заміни великих обсягів запозичень з німецької у чеській були спеціально вигадані нові чеські слова або переосмислені ті, які вже існували у старій чеській мові. Але, скажімо так, що така чистота мови, вона досить позірна, тому що, якщо навіть у німецькому слові корені німецькі заміняються чеськими, то це все одно запозичення, це різновид запозичення, який називається калька. Тобто це запозичення з використанням засобів рідної мови. Але запозичення. Це саме явище, до речі, зараз спостерігаємо в українській мові. Наприклад, існують такі групи в інтернеті, сайти, де поширюють вигадані українські слова або переосмислені, адаптовані українські слова для заміни запозичень з англійської. Наприклад, вподобайка замість лайк, денник замість блог. Ну і, звісно, якщо вже блог – це денник, то блогер – це денникар. Є такі люди, які стверджують, що інтенсивний процес запозичення з іншої мови може призвести до втрати ідентичності рідної мови. Але, на думку спеціалістів, число запозичених слів у українській мові десь коливається в районі 12, може більше трохи, відсотків. І звісно, що такий відсоток ніяк не може стати загрозою для мовної ідентичності. Тим паче, що, як вже було сказано, українська мова натуралізує це запозичене слово. Вона його вбудовує у свою граматичну структуру, перебудовує його і підпорядковує внутрішнім законам української мови. Тобто, усі звуки, тобто фонеми такого слова, стають українськими,
До прикладу, замість англійського partner або французького partenaire ми кажемо партнер, всі звуки чисто українські. Друге, таке слово долучається до граматичної структури, вбудовується в граматичну структуру української мови, тобто воно отримує граматичний рід, починає відмінятися тощо. Наприклад, французьке слово пальто, запозичене в українську мову як пальто, воно одразу отримує середній рід і починає відмінятися нема кого чого пальта, ходить у чому? У пальті. Або, наприклад, слово дуже давно запозичене з німецької, слово дріт, воно отримало і чоловічий рід, і почало відмінюватися за українськими правилами, навіть із чергуванням «і-о». Тобто дріт, дроту і таке інше. І третє, слово входить у семантичне поле української мови, тобто у поле значень. Як вже було сказано, це призводить до збагачення мови, до конкретизації і уточнення значень слів, які вже існують в цьому конкретному значеннєвому полі. Окей, наступна рубрика «Як відрізнити запозичене слово».